Так, друзі, зараз о пів на четверту. Сьогодні перша половина дня я був зайнятий, і у другій половині дня мені вдалося вирватися. Я думаю, що ми заснімемо сьогодні пікові години вечірнього такого цього часу, коли будуть всі роз'їжджатися по домам, коли буде купа пробок. Пів п'ятого це буде, я так розумію, пік цього всього. Я ж виїхав пів четвертого і починаю роботу. Я думаю, 3 годинки мінімум я маю затриматися у місті. По 8.38 ефір дуже такий скудноватий. По болту немає ніяких коефіцієнтів, так що будемо запускати одразу 3 агрегатора і ловити щось. Поки що я тут стою, але тут мені стояти не можна. Так що я десь відкочуся туди подалі до за оту парковку. Ось таке замовлення я беру першим, беру його руками. Це доставка з магазину iPeople, я знаю, де він. І в магазин iPeople я теж знаю, де він. Чи може це замовлення зробити? Так, напевно, що я це замовлення візьму. А замовлення по 838 я відміню. Дивіться, якщо ми взяли замовлення по 838 і потім хочемо його відмінити, то у нас є така можливість, якщо не пройшов там якийсь певний час, я заплатю 5% від самої ціни замовлення, тобто це десь 2 гривні. І все. І там відмінусовується трішки активності. Але в мене активність там хороша, тобто мені, в принципі, можна відміняти. По болту якось мені спокійніше їхати. Хоча оте замовлення з доставкою теж. Там просто зараз на тій вулиці Соборній, там, де знаходиться iPeople, якщо люди по-бистрому не вийдуть, це прийдеться стояти під знаком зупинка громадського транспорту. Коротше, сивіти прийдеться оцих пару хвилин, поки вийде до мене хтось, хто мені передасть цю посилку. А так, виходить, я зараз заберу людину і повезу собі без всяких нервів. Добре, їдемо. 60 гривень був тариф. Єдиний мінус – дівчина доїхала до кінця. І потім каже, можна на карту скинути? Я то поставлю їй 5, але це заслуговує менше, ніж 5. Тому що мені, типу, не жалко цих 3 хвилини, що вона там поки перепише номер карти, поки воно прийде. Але ж, наступне замовлення в мене є, і цьому клієнту прийдеться чекати. Ти розраховуєш на одне, а виходить зовсім друге через ось таких ось клієнтів. Нічого ж не заважає наперед скинути ці кошти. Просто поки ти їдеш, скидаєш собі кошти, навіть якщо там поїздка не вдалася, не знаю, мало лі що, щось там десь перегралося, передумала. В мене завжди є з собою налічка, яку я можу тобі відрахувати, наприклад, не на 60 гривень була би поїздка, а на 40 там, чи на 30. Це ж не проблема. Просто скажи, що я хочу розрахуватися картою на початку поїздки. Все, нема проблем. Я тобі даю карту в руки, сам собі керую далі машиною. Ти переписуєш дані карти, скидуєш, мені прийшло оповіщення, нема питань. Але кому я це розказую? Мене ж не дивляться клієнти, мене дивляться водії. Ой, добре, їдемо за людиною. Знаходжусь на вулиці Київській. Наступне замовлення. Зараз уже 15 хвилин 5-го. І, друзі, щось я не бачу ніякого піку. Замовлень в 838 всього-навсього 7 штук в ефірі. На болті немає жодного коефіцієнта ні в якій точці міста.
Це ще як? Я то думав, пів п'ятого – це такий час, коли всі десь збираються їхати з роботи. І везде в цих, во всіх агрегаторах горять коефіцієнти, всі спішать кудись їхати, а... Нічого собі, замовлення прикольне. О, в кавичках не дуже. Так. Десь тут припаркуюся, буду чекати щось краще. Або я там бачив, висіло замовлення на 838 з Приватбанка на Чорновола їхати на Гонте. Але прийшло краще замовлення з Можайки на Енергетичну. Енергетична – це у нас там, де КНЕС, я так розумію. Там, де КНЕС, буде тяжко зловити якесь замовлення, але там є мийка. І, скоріше всього, я заїду на цю мийку, щоб почистити коврики, помити пороги, ручки. Все одно завтра буду митись на ті мийки на Барському, скоріше всього. Але заодно покажу вам, як працюють оці червоні мийки, якщо не прийде ніяке замовлення. Я застромлю туди 10 гривень, і ми зрівняємо мийку, яка була на Барському шосе, з цими червоними мийками, які розставлені по місту. Так, я на Енергетичній, 41 був тариф. Дав хлопчина 50, тобто 55 був тариф повний. На 9 гривень дали чаюхи, тобто 64 гривні обійшовся це замовлення. Ну, мінімальна кількість кілометрів, виходить, була. То, що я знаходжусь, звісно, на окраїні практично. Ну, дивіться, є замовлення аж два з Тарногородського. Є одне замовлення з водоканалу. Зараз я трішки подумаю, що це зробити. Напевно, я все ж таки відкочусь в сторону ЖД вокзалу. Не буду заїжджати я на мийку. Поповніть баланс, як завжди. Давайте ми поповнимо сьогодні на 100 гривень. Так, ефір. Каріатовичів. 9 за 90 або вокзал 5 за 70. Навірно, що вокзал, скоріше всього. Приймаємо замовлення. Закриваємо болт. І прямуємо за людиною. Так, знаходжусь я по адресі. 41-й будинок на Тарногородського. Здається, тут один під'їзд. Так як тут під'їзд не вказаний, то напевно, що це ось цей під'їзд. На ньому написано щось чи ні? Ні. Ну, будемо надіятися, що це він. Знаходжусь я на вокзалі. Дивіться, немає коефіцієнтів ніде, ні по болту, ні по 838. А що він сигналить? Якщо ми можемо проїхати тут чи що? Нам треба якось проїхати, щоб нас пропустили, а не нагло пертись. Що він сигналить? От, мене ніхто не пускає. От, пустив дядько. Так, вулиця Ватутіна. Нормальна така подача зараз через весь тяжик проїжджати. Прикольно. А, це Ватутіна, яке знаходиться на Вінницьких хуторах, типу. Ну, все одно, це дуже далека подача, я туди не поїду. Так, припаркуємося і будемо щось вибирати. Дивіться.
Є ось таке замовлення з героєм Нацгвардії по 838 на Станіславського, а потім на Стрілецьку по Безналу. Я ось тільки поповнив рахунок на 838 на 100 гривень, як мені приходить хороше замовлення по Безналу, і це в мене там вже буде 200 гривень на балансі. Міг би, в принципі, поповнити на 50 і потім зробити ось це замовлення і поповнити ось таким чином собі 838. Але хай там лежать, в принципі, вони там їсти не просять. Головне, щоб клієнт дочекався нас і вийшов. Але якщо на 838 замовлення по Безналу, то це означає, що у клієнта скачений додаток, і він через додаток більш-менш буде адекватною людиною. Получається. Він буде бачити, де ми їдемо. І хто взяв, наприклад, замовлення, йому щось показало, що саме я взяв, через скільки я буду. Тобто це не звичайний там чувачок, який заказав по телефону, кинув цей телефон десь кнопочний в тумбочку там чи куди і собі потинявся кудись. Да. Позвонив клієнт, перебив мені запис і сказав, щоб я його почекав на перехресті на перехресті Янгеля Некрасова. Це виходить там, де домашній маркет. І вони підійдуть. Щось в мене таке, да, ставлення до 838, що обов'язково мають клієнти не вийти, або десь потерятися, або я їх не зможу знайти. Коротше, от тут якось так. Хоча висить ось в мене така штука, що написано, компенсуємо хибні поїздки, написав 838. Для компенсації зверніться до офісу, написано. Тобто, щоб компенсувати цих 35 там, чи 45 нещасних гривень, потрібно ще десь на офіс до них під'їжджати, чи що, я так розумію, що вони якось так це все вирішують. Ну, це, звісно, шутнічки, так. Да. Потратити більше часу і палива на те, щоб забрати цю компенсацію, ну, Хай зроблять до пуття лучше систему цю свою компенсування, потім будемо говорити про те, що вони там щось вирішили. Так, домашній маркет це ось тут. І десь тут я маю припаркуватися. Зробив я ту поїздку. 100 гривень по Безналу. Є таке замовлення. Так, да, тільки хотів його взяти, як воно мені впало автоматично. Розвертаємось і їдемо до Вівату. Це Віват. Я ж думаю, це тут. Віват, вон зверху. Ось центральний вхід. Так написано, центральний вхід. Ніхто не виходить. 18 секунд до початку, до кінця безкоштовного простою. Напевно, буду дзвонити клієнтові. Мєлкий так ревів, капець. Виходить, стояв я на Віваті, дзвоню клієнту. Вона каже, а мені щось смс-ка не прийшла. Коротше, 838 в своєму репертуарі. А яка у вас машина? Я кажу, ну, Ланос 5290 номер. Вона каже, о, я вас бачу. Сідаю в машину. Каже, ми почали їхати, вона каже, а у вас з 500-ки є здача? Я кажу, ну да. Вона така з цим малим каже, і ще каже, мальчика можу продати вам. Він, коротше, як почав ревіти зразу же. Вона, ні, я пошутила. Коротше, психіку ламають дітям капітально такі моменти. Ну, може буде слухати і якось там в дальнішому. Так, зараз би, якби прямо зараз було б замовлення на стрижівку, я б, напевно, поїхав би. Працюю я вже 2 години. Ну, можна було б поїздити, але щось незвичний для мене такий графік. І я б вже, ну,
я вже б, напевно, вже поїхав би віддихати. А завтра вже з новими силами поїхав би зранку, собі відпрацював би. Напевно, так і зроблю. Але все ж таки хочу дочекатися замовлення якесь хоча б в ту сторону. Найкращою точкою буде, напевно, територія набережного кварталу. Да, добре. Поки що чекаємо. Коротше, не захотів я чекати там на тому набережному кварталі. Потихеньку почав котитися в сторону Стрижівки і нічого так і немає. Нічого так і не прийшло. Тож підводимо підсумки, що вдалося заробити рівнесенько за 2 години. 220 гривень по 838. $187 по болту. Разом це 210 гривень. Ой, 410 гривень. 410 гривень мінус 15% комісії. Це буде 300, нехай 40 гривень. 340 гривень або 350 гривень для легшого підрахування. 350 гривень, проїхав я так, було 314, зараз 352, приїхав я, виходить, 38 кілометрів. 38 кілометрів – це приблизно 80 гривень на паливо. 350 мінус 80 – 270 гривень чисті кошти. 270 гривень чистими за 2 години. Це по 135 гривень в годину. 135 гривень в годину. Ось такий получився чистий заробіток на сьогоднішній день в часи пік. Хоча ніяких часів пік сьогодні в середу чогось не було. Можливо, це так зараз і виходить, не знаю, в такі дні. Я ось перший раз попробував попрацювати в такі години. Якщо чесно, мені не дуже подобається. Краще їздити в напівпустому місті в 11-12, там, в першій годині, у другій годині. Кількість замовлень така ж сама, зате місто більш-менш пустіше. Ну, якось так, друзі. Тоді вже до завтра.